Харківські музиканти гурт «Жадан» та «Собаки» розпочали благодійний тур Європою. Які країни планують відвідати та на що будуть спрямовані зібрані кошти? Ексклюзивно у нашому сюжеті. 16 концертів, 6 країн. Як звучить харківський рок, зможе почути європейська публіка. Український письменник Сергій Жадан разом із музичним колективом «Жадан та собаки» вирішили нагадати європейцям не тільки про українську культуру, але й про події в Україні. І ми з собаками, з нашим музичним колективом знаходимося зараз в місті Прага. Це клуб, який називається «Рок-кафе». «Рок-кафе» з оригінальною назвою «Рок-кафе». І у нас зараз відбувається «Хартія тур». Ми поїхали в нього Буквально кілька днів тому. Основна мета європейського туру – збір коштів на потреби добровольчого формування «Хартія». Це харків'яни, які мужньо борються проти окупанта. Тур курсуватиме Польщею, Чехією, Литвою, Латвією, Естонією, Словаччиною, а завершальний виступ групи відбудеться в Австрії. Загін воює під Харковом, власне, тримає оборону, а ми з цим загоном товаришуємо. Ми, власне, є його такою волонтерською складовою, ми і хлопців, дівчат підтримуємо, запаковуємо їх усім, починаючи від автомобілів, завершуючи спорядженням, шоломами, бронежилетами, дронами і тепловізорами. Це наші друзі, наші брати, можна сказати, ми як одне ціле. Тому в якийсь момент ми вирішили поїздити з концертами, з одного боку побачити свою публіку, з одного боку якось повиступати для українців, які сьогодні розкидані цілим світом. А по-друге, за всім цим стоїть така практична мета – зібрати трішки коштів. Сергій Жадан переконаний, що з туру вони повернуться не з пустими руками, а зможуть придбати дрони та тепловізори. Письменник не втомлюється доводити, що мистецтво – важлива складова загальної боротьби проти окупанта. Вчора у нас був перший концерт в місті Вроцлав, було багато публіки, були українці, були руси, поляки. В принципі, приємно бачити підтримку з боку людей, приємно бачити те, що всі на одній хвилі, що, в принципі, українці, попри те, що багато хто змушений був залишити свої домівки, виїхати з своїх міст, все одно не забувають про те, звідки вони приїхали, і, власне, не забувають про те, що в Україні сьогодні триває війна. Це, мені здається, страшенно важлива і правильна якась така річ, не забувати про те, що Україна сьогодні фактично тримає цілий фронт, тримає цей каркас демократичної вільної Європи. Тур українського гурту Європою триватиме до 18 вересня. Детальну інформацію про графік туру можна знайти на офіційній сторінці Сергія Жадана. Ірина Прокопишин, новини «Правда тут».